Привітулі, мої кітюнечки, кітюни. Да, я знаю, вигляжу як лахудра. Хожу в маски дома, бо вже в мене зяма дома. Я предостерігаю його. Я навіть не розчосувалася, сосна іще, мені не до того. Я, знаєте, що включилась? Розрізали арбуз, той, що ми купляли, пам'ятаєте, я в форі викладувала, що ми з Кірою покупали арбузи. От хочу вам показати, блін, такий арбуз, взагалі, прям красний-красний, такий, взагалі, тонкошкурий. Зараз покажу. От, глядіть, ви подивіться, який красавчик. І це все я вам показую. Бочок, жовтий бачок, видите? Тонкошкурий, ну це сорт, звісно, такий, може бути жовтим бачком, але не тонкошкурий. Ну сам факт того, що він спілий, не переспівши, нічого, він спілий. На вкус я попробувала, він сладкий. Так, ну і це мій завтрак сьогоднішній. Зяма вже позавтракав, він позавтракав рисом, теж яйця були варені і теж сосиски. І салатик у нього був, у мене огурчик просто. От. А от це от біжбармак, як він каже, рагу, він не сильно любить синіньких. Ну, не любить, то що я зроблю йому? Нет, то нет. На нет і сюди нет. Включусь вам. Коротше, я балдею прямо в кроваті, завтракаю. Зараз поїм от це, а потім буду арбуз із от цим хлібушком наминати. Ну, хочеться мені, звісно. Сейчас. Я вот это вот подивилась Людочке видео, где вона так аппетитно нямкає. У неї там помідорки на тарілочці лежать. Эти, картошечка, цветна капуста. Як вона його так оплітає з таким аппетитом. Вона, правда, себе не показує, но за кадром, ну, чутно, як вона, знаєте, їсть. Боже, як... Я тоді теж так захотіла жареної картошки. Ну, я не жарила, звісно, в мене сил немає. Дзяма на роботі був. Сьогодні попрошу його, щоб він нажарив картошки. Він це робить віртуально. Ой, віртуально. Віртуозно. Я іноді путаю слова, не удивляйтесь. Я думаю, ви теж. Все буває в житті. І гета. І там же вороньо налетіло. Ай, що ти там терепери, значить. Я їй оставила коментарі, що ой, так вкусно, ням-ням, я теж так хочу. І там одна дура написала. По-другому не можу назвати, ну просто дура. От, блін, не матюкаюся, от кицюні, простіть мене, ну зараз загну. Долбойобка. Отак би я сказала, понімаєте? Пише, ой, що ти там, Циля, ні, тетя Циля, що ти там, типа, як це вона написала? Ой-ой-ой, блін, забула. Гоніш чи щось таке. Ну, що, типа, я брешу, що мені понравилось, як вона употребляє от ці от продукти. Ну, це... Я в шокі. Ну, ти, це я ж говорю, ну, долбойобка, сама настеча. Откуда ти знаєш? Понравилось мені, не понравилось. Откуда ти знаєш? Чого ти? Яке ти взагалі маєш право мені указувати так чи не так? І взагалі, я тебе трогаю, взагалі. Якого хера? Я прийшла до, не до тебе на канал. Я ставила коментарі люди. Ні, ну хорошо, я согласна, що кожен чоловік може висказати мнення, я це завжди говорю, допустим. Но мнення должно бути, знаєте, не задівати, от там же ж як написано, що типа, ой, типа, можна подумати, що ти гониш, ну, мол, типа, з недовір'ям з таким. Ну, не думай, можна подумати чи не можна, а ти що приперлась взагалі туди? І головне, приходять. Пишуть коментарі ідіотські, просто ідіотські. І думають, що це ж це саме, що це вони удовлетворились. Да? Ха, дураки, ідіоти. Люди, у люди настільки мудрий, мудрость є вот эта вот человеческая женская. Вона ніколи в житті не обратить внимания на такі коментарі. І молодець. От неї все отскакує все, як от стіни горох. Тому що ці людішки, по-другому я їх не можу назвати, вони не розуміють одного.
Вот это вот, что посеешь, то и пожнешь. Вот так вот. Будь добрым человеком, и тебе добром вернется. А будешь зло, вот это. От разобраться, ну что вона вам погано зробила? Ну что, люди, что вона вам погано зробила? Вона что, у тебе увела мужа, не взяла тебе на роботу, чи вигнала з роботи? А, не взяла тебе, наверное, в путешествие шикарне своє на лайнері, да? Вот. Тоже писали їй, що, ой, що ти врєш, нікуди ти не поїдеш. А вона вам носа всім утерла. Поїхала на такому шикарнішому лайнері, в шикарніших нарядах фотографії виставила. Вот вам всім називається. Это тем, которые пишут ей гадості. Китюньки, це не вам. Це просто Целіон розійшовся немножко. Я хірею з этого баяна. Просто. Ой. Кусають її, кусають, кусають, кусають. Ну, дураки ви, блін. Ви пишете, а їй, як говориться, на вас, з високої гори, і правильно. Тому що опускатися до вашого рівня вона ніколи не стане. Ніколи. Вам до неї срать і срать. Да, може бути у неї не фешенебельний дом. Согласна. Не фешенебельный, не двухэтажный особняк. Но у кого из нас, кто из нас может себе позволить взять такую машину в аренду? Путешествовать так, как она? Немногие могут. Немногие. Вот их это и бесит. Вот. Не говоря уже про то, що у неї нормальний, як по мені, шикарний дом, огромний, 3 спальні, огромна кухня, хол, двор, абсолютно свадьбу можна гуляти в тому дворі. От. Ну, не двухэтажний, що? А у вас двухэтажний? У нас теж ось сюди ми живемо. І нічого. Мені нравиться. Це моя життя. Я вибираю, де мені жити, в якому домі жити. І де мені ремонт робити, де не ремонт не робити. Я не можу. Ой. І головне ж там ще ж пишуть, і друг друга ж от ці от хейтерюги підтримують там. Тут напише, а тут ой. Там щось підгавкує, по-другому не скажу. Ой, не за видержати. Ну це капець. Пишіть. Наша бумажна промисловість працює хорошо. Бачите, я говорила, що я не буду блокувати, то мені погадості буде писати. Но, если пишут за зяму или за маму, или еще за что-то такое, не мене не касательно, я блокирую. Вот у меня был там комментарий. Був такий, не знаю, стоит его ник называть или нет. Не буду называть. Хрен ему. Короче, там писал один. Типа, вот, не буду повторять, ну надо це казати, зачем, щоб радувався. Я практически завтрак закончила, сейчас арбуз начну. Арбузик, ну я попробовала вже один кусочок, очень сладкий, мені понравився. Ви ж поняли, да? Хто ще не знає, як вибирати арбуз. В початку відео я вам показала, должно бути жовте п'ятно, не біле. Чим жовтіє, тим краще. По крайній мірі, у мене воно ще ні разу не обдурило. Це примета.
Боже, на тумбочці тютюньки, це капець. Подивіться, це жесть просто. Наче, то знаєте, десь в этом, в бараки в якомусь у бомжей. Я ж хотіла прибирати. Нема сил. Так, а ну-ка. Арбузик, іди до мене. Іди до мене. Да. Гуд-гуд. Такий кусок одломився. Зараз. А я взагалі люблю ложкою арбуз їсти. А ви, дивіться, серединка. І прикусочку з хлебушком. Или с булочком малятко. Я так люблю булочки малятко. У нас в Україні воно продають. Малятко це, якщо на русский перевести. Малятко. Ну, дитина, мала дитина, маля у нас називається. Маля, малятко. Детские в переводе. Ну, если вот так вот дословно перевести, то дитятко. Ребеночек. Да? Малятко. Ребеночек. Называются булочки у нас так. Малятко. Вот. Такие вкусные. Я их так люблю. Ну, нема. Замка в магазине купив вот этот хлеб для тостов. Черный. О. Я говорю, ну, хоть черный бери, чтобы не так... Вроде бы как бы не так вредно. Сладкий. Гуд. У нас сваты. Хотіла вам включить, показати, що реклама сватов шла. Ну не успіла, блін. Не успіла. Я дивилась ефір прямий. Людин. Їй там задали вопрос. А ви смотрели сватов? Типа, як ви відноситесь до цього серіалу? Вона каже, смотрела. Ну, каже, не зайшло. Каже, мені не зайшло. Вот как по мне, было много наигранного смеха. Там же Иван ржет постоянно, вот этот, который Будько. Ну, я отчасти с ней согласна. Иногда, да, он там перебарщивает, иногда, бывает, бывает. Вот это вот, видно, что наиграно. Вот, хотя, вы знаете, может, это так задумка режиссера, может, так надо в этом месте смеяться. Вот. Мы тоже иногда с вами смеемся, и со стороны кажется, что тю, блин, что она придурочно рже, наче кобила в стойле. Вот. Так что я сватов обожаю, просто обожаю. Там такий звездный состав, вообще обалденный состав. Особенно перші в серии, то ой, это любовь моя. Конечно, один там актер, который Александр Васильев, по-моему, его, который играл Заю. Ольги Петровны мужа. Васильев то точно фамилия. А чи Александр, ну не важно. То він, оказується, противний дядько оказався, ви представляєте? Потому що є от фільм о фільмі сняли. Документальний фільм сняли, як знімались фати. Фати. Свати. І там от продюсер, по-моєму, цього фільму розказує, що він как бы зазвездился. Ну, не в том смысле, что он был никто и зазвездился. Нет. В том смысле, что он как бы ухватил Бога за бороду в том плане, что без него как бы уже сваты будут неинтересны. И начал свои права качать. То ему зарплата маленькая, то ему условия не подходят. Ну, короче, вы понимаете, да? И про него актеры тоже очень нехорошего мнения осталось. Що він, в общем, в житті оказався, бачите, в серіалі він такий прям білий і пушистий, а в житті оказався дуже противним чоловіком. Пам'ятаєте, був фільм «Екіпаж».
Так от він в цьому фільмі, мені кажеться, після цього фільму в нього були влюблені всі жінки СССР. Тому що він там такого положительного героя грав. Валентин, по-моєму, звали його там в цьому фільмі. Вот. Він, тим більше, він статний. Ну, давайте согласимося. Він симпатяга, він такий от красавчик. Це, кстати, муж Тетяна Васильєва, є народна артистка. Вот это ее муж был первый. Вот тоже вони розійшлись. Ну, неважно, це зараз не об этом. Так вот, звездный состав прекраснейший. Там даже снявся в некоторых сериях. Вот мені перві серії дуже нравились. І нравились серії, коли вони в Криму знімали серії. От кримські серії, потім в Турції у них серії були, що вони в Турції поїхали віддихати. Там мені дуже нравились ці серії. Вот. Коли вже, чесно говоря, знімали серії, як виросли їх внуки, там трошки, звісно, ну, да, но зато в тих уже моментах участвували вот Зельдін, который уже покойний, він, звісно, 101 год прожив чоловік, величайший актер, величайший. Ну і моя любимиця Ольга Аросєва, Бозі, як я її люблю. Любила, потому что она тоже уже покойна, к сожалению. Ну, тоже прожила очень долгую жизнь, насыщенную. Вони там, конечно, да. Вот это вот здоровье у людей. Таких, наверное, уже немає и не буде актеров такого ранга. Такая, как Фаина Раневская, Зельди, Наросева. Да, вот это актеры были. Так что рекомендую, кто не дивився сватов, потому что ну, може, в Америці не дивитися, або там в Ізраїлі, або що. Подивіться. Мені кажеться, вам должно понравитися. Там один тільки Митяй чого стоїть, персонаж такий є у них. От. Я от это, що, може, вас роздражає, що я отак маску, тому що зараз, якщо зима зайде, я одразу одіваю її. Ну, а, кстати, вот это Зельдін, він же ж, представляєте, 101 год. І він до последнього іграв в спектаклях. От у чоловіка здоров'я було, представляєте? В нього перша роль його була. Помните, колись давно-давно був старий фільм «Свинарка і пастух» називалось. Ще при Совєтському Союзі цей фільм був снят. Не пам'ятаю, яким режисером. Ну, совєтським якимсь там режисером. І він там такий молодой, стройний, красивий, прям такий красавчик. Він кавказського парня іграв роль. Да. Так що в «Сватах» вот такі вот великі звезди снялись. Замечательний серіал, замечательніший. Тим більше, що якщо отак от немає що подивитися, я, наприклад, у мене на флешки скачаний, ну, звісно, він не весь скачан, тому що не вистачає флешки моєї. Ну, я от це особливо люблю перші серії і ті, які, я вже вам тільки що сказала, в Криму знімались. От це от я собі скачала. І ми коли їдемо в Турцію, я беру з собою цю флешку. У мене є переходник до телефона, між флешкою і телефоном. І зяма дивиться там телевізор, а я от це от в наушники пересматрюю серію «Сватов». Обожаю. Ну да, може бути трошечки десь Іван і переігрує зі сміхом. Ну і фіг нас, ну і що? Зайдет для сільської місцевості. От. Ну ладно, китюнечки, я уже позавтракала с вами. Спасибо вам большое за компанию. Бачите, я сегодня уже трошки веселей. Мені вже трошечки сьогодні не хочу не говорити нічого наперед, тому що поді знаю, що далі буде. Почіть тільки три дня. Получається, три дня, третій день сьогодні, як я от це прихворала чуть-чуть. Ой, ще знаєте що? Китюні, мені такий сон опять поганий приснився, зараза. Семечку розкусила. Я вам говорила, що я арбузи з семечками їм. Пофігу. Вони полезні. Так от. Коли мені приснився сон, де я падаю в зелену воду. Помните? Я вам розказувала, це місяць назад було. Може, чуть-чуть з хвостиком. В якому же це я відео розказую?
в цьому відео говорю про цей сон. Вот. І Маргарітка мені розшифрувала його, каже, этот сон к повишенню по, ну, как бы, кар'єра трошечки піде вгору. О, я думаю, та блін, откуда вона та кар'єра піде вгору? Ви представляєте? І вона мені напророчила, дійсно. У мене немножко повисилась должность. Кітюнька, я сама даже не ожидала, що він збудеться, цей сон. От і як не вірить снам? От скажіть мені, пожалуйста. От як не вірить снам? Вообще. А сьогодні мені приснився сон. Знаєте, я вам скажу. Ой, блін, короче, сниться сон, вроде я сідаю в машину, машина чорного цвіта. Типа якась, ну, легкова, Тойота, не Тойота, ну, не важно, марка не важно. Сам факт, що чорного цвіта машина, я сідаю на переднє сидіння до водителя. І за мною повинні їхати ще молоді дівчинки, три, якоби моделі, що їх треба кудись вести. І мені з ними, якби, що мені треба, ну, короче, що нам кудись їхати треба. І я, значить, дивлюсь, одна дівчинка сідає ззаді мене на заднє сидіння. І я дивлюсь, у неї ноги до такої степені длинні. Ну, знаєте, як у моделі вже длинні ноги, що їй так неудобно сидіти там ззаді. Я їй кажу, слухай, кажу, ну, якось її сні там назвала, не помню. Чи Оля, чи як її звали. Кажу, давай, говорю, поміняємося містами. Ти сідай впереді, а я ззаді сяду. Тому що в тебе ж там тобі неудобно, коленки упираються, кажу. В общем, ми з нею помінялись містами. Ось вона сіла впереді, і ми починаємо двігатися, движення машина почала. От ми їдемо, чуть-чуть проїхали, і впереді, як би нам навстречу їде така велика машина, комбайн, не комбайн, щось таке, в общем, високе-високе. І зверху цього комбайна, якби такі, як камні, щось таке от лежить. І він, вроді би, проїжджає мимо гори, задіває от цю гору, і з неї починають падати камні з цієї гори. Ну, знаєте, як камнепад починається. І ми під'їжджаємо до цього міста, і виходить, що ми не успіваємо проскочити цей камнепад в цій машині. Ми останавливаємося перед цим камнепадом. І до нас відскакують от ці небольші, там великі камні падають, куди ми повинні були їхати. Ну, як би ми туди не поїхали, бо боїмося, щоб вже ж нас не привалило. А от долітають нам невеличкі такі камні, як би падають. А я така сижу і думаю, блін, слава Богу, що ми в машині, що воно на нас як би не попаде, а якщо що, по криші машини постукає, нічого страшного. Ну, трошки машина, думаю, поб'ється, зато на нас не попадає. Вот. І в кінечному ітогі не один камінь як би так, вроді би, і не попав по машині. Ну, опасність отака була, що от зараз от я прям дивлюсь в окно, а вони летять. Ну, якось, ну, що мімо. І вроді мімо, і в то же время я думала во сні, що, ну, якщо даже і попаде, то у нас є защита, криша от цієї машини, що ми як би в укритті. І я проснулась. От такий мені сон приснився. Я кому розшифровуй, Маргарита, якщо подивишся це відео. О, кицюньки, наїлася. Ладно, будемо з вами досвідунькатися. На сьогодні все, тому що я... Нету сіл у Целіона. Ну все. Целю люблю. Ваша Циля.